5-4-3-2-1-0. На сумніви часу немає. Зміни життя за 60 секунд. Друзі, знову для вас актуальні правила, завдяки яким ви можете змінити своє життя, просто прийняти такі ці поради, використовувати. Я впевнений, що вже вас буде все простіше далі, ну, наприклад, у транспорті, так, про який сьогодні ми з вами говоримо. Тому що, знаєте, дуже багато питань виникає, це ж таке, як потрібно себе вести там чи в іншому місці. Друзі, от є певні правила, їх, звісно, дуже-дуже багато, але декілька ми для вас взяли, які реально... Я скажу так, точно вам допоможу, тому що вони прийняті в усіх містах і все таке інше. Чоловік повинен допомогти зайти своїй супутниці, а потім заходити сам. Саме так, друзі. По-перше, тому що вона може зайняти місце швидше. І для вас це повинно бути важливішим, ніж, вибачте, чоловіки, знайти собі місце і усадитись самому. Чоловік може сісти на вільне місце лише тоді, якщо поряд не стоять жінки чи люди похилого віку. Друзі, так, це дуже важливо, це звичайні такі правила ввічливості. Знаєте, це дуже дико, такий має вигляд дуже дикий, коли хлопець, там, не знаю, спішить першим сісти, коли поряд разом з ним йдуть, наприклад, там, в звичайному навіть метрополітені, там, дівчата. І це, знаєте, це якось так не виховано, це не зрозуміло навіть просто. Заходячи в громадський транспорт, потрібно зняти з плечей сумку, рюкзак або там що у вас є, і тримати все це в руках. Дуже важливо, друзі, це робити, тому що дійсно рюкзаки, все інше, вони займають дуже багато місця, і потім це незручно. І незручно також і вам, тому що коли штовхаються, чи там не вистачає інколи навіть місця, так і інші люди, вони можуть щось зіпсувати там з вашого, наприклад, з вашої сумки, з вашого портфелю. І якщо ви хочете все ж таки вберегти всі ці речі, вони для вас цінні, то все ж таки варто тримати все це в руках попереду себе. Не можна голосно говорити, вмикати магнітофони, там, приймачі і сигналами, наприклад, не знаю, якось збивати людей, які поряд з вами. Друзі, дуже важливо всі ці особисті розмови по телефону, я впевнений, залишати все ж таки на потім. Краще вийти і поговорити нормально з людиною, а не, знаєте, щоб весь салон слухав розмови, як там якась тітка Галя, не знаю, радить своєму чоловікові забрати молоко з холодильнику і піти начистити картоплі. Все це дуже важливо, це ваші особисті побутові справи, але, будь ласка, поза іншими людьми не потрібно це робити в громадському транспорті. Водій повинен поважати права пішоходів і не змушувати їх сигналами бігти через перехід. Друзі, це дуже важливо, тому що є реально такі нахаби, які просто знущаються з пішоходів. Вони, мабуть, забили самі, як в них ще не було автомобіля, і вони ходили пішки. І ще цікаві такі правила з корабля. На кораблі сходи називають трапом, човен – шлюпкою, а номер – каютою. Поверх – це палуба. Друзі, ось такі правила для вас. Я впевнений, що для вас це буде цікаво. Не знаю, хто любить подорожувати морем, не знаю, я собі ще такого не дозволяв. Лише там, знаєте, на якусь косу біля моря запливстити, це там, ну, більше, ніж декілька кілометрів. А так подорожі ще не були. Друзі, гарного вам дня і використовуйте хороші та дійсно слушні поради. Радіо «Голос надії». Радіо, яке дарує надію.